Доброго дня! На Суспільному каналі «Поділля Центр» випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. На підприємстві «Адріс» в Хмельницькому вранці сталася пожежа. Про це повідомив начальник чергового відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Максим Кучер. За його словами, на місці пожежі рятувальники з'ясували – горять складські та підсобні приміщення. Площа займання – 30 квадратних метрів. Причини пожежі з'ясовуються, каже Максим Кучер. Приблизно площа пожежі 30 метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано швидко, протягом 5 хвилин. До місця було залучено приблизно 8 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі встановлюється, але, скоріше всього, це замикання коротке замкнення електромережі. Людей не було потерпілих, пошкоджено тільки матеріальне майно у вигляді дерев'яних заготовок до мебелі. Позачергова 28-ма сесія Хмельницької міської ради відбувається зараз у залі засідань. 28 депутатів ухвалюватимуть рішення з 19 питань. Серед них – реорганізація 4 міських поліклінік та комунального закладу «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» шляхом злиття в єдине комунальне підприємство «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» Хмельницької міської ради. На сесії працює моя колега Леся Боровець. Подробиці ми дізнаємося від неї в наступних випусках новин. Священнослужитель одного з приходів Української православної церкви Московського патріархату у Хмельницькому районі в телефонній розмові з представницею церковної громади села Доброгорща емоційно тиснув на неї. Про це нашій редакції повідомив настоятель Доброгорської Свято-Миколаївської церкви Олександр Буланов. Чоловік каже, його та парафіян звинуватили в порушенні церковних канонів. Телефонували нашому бухгалтеру нашої общини, наш благочинець Московського патріархату отець Володимир, і казав цій жінці, що наш приход порушує багато канонів. В мене таке відчуття, що її залякували. Колишній владика сказав, що приїде на службу, для того, аби пояснити народу, що ми помиляємось, що я неправильно вчинив. Як це буде вирішуватись, я не знаю. Представник Української православної церкви Московського патріархату попередив прихожан, що в неділю 30 грудня приїде на службу до церкви в селі Доброгорща. Нагадаю, 25 грудня весь церковний приход Свято-Миколаївської церкви, який раніше входив до Московського патріархату, об'єднались в Українську помісною православною церквою. Новий маршрут номер 2А Гречани-Ракове з'явився сьогодні, 27 грудня, у Хмельницькому. Він ідентичний з маршрутом номер 2. Відрізняється лише транспортним засобом, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. Новий транспортний засіб громадського перевезення на маршрут номер 2А має інший клас і є автобусом малої місткості. Клас відповідно до проведеного конкурсу переможцем конкурсу на автобусному маршруті номер 51 виграно фізичного суду підприємця Міжина Олександра Володимировича. На автобусному маршруті номер 2 виграно Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» і призначено тимчасовим перевізником на маршруті 2А фізичного суду підприємця Масніка Вікторовича. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення
проїзду, ну, случається таке, і затори, і все. От, для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, от, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. От, створені ці 12 пунктів, вони, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням головної адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини, а в разі потреби залучатимуть і додаткові ресурси. Мокрий сніг, дощ та ожеледицю до кінця року прогнозують на Хмельниччині. Про це повідомила метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. За її словами, область найближчі дні очікують помірні опади. Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі близько нуля. Надалі, до кінця року, прогнозуємо невеликі та помірні опади. Вночі переважатиме сніг та мокрий сніг. Вдень – мокрий сніг з дощем. Температура повітря утримається близько нуля градусів, але вночі відхилення буде в невеликий мінус, а вдень – в невеликий плюс. Летючу мишу оперету Штрауса сьогодні ставитимуть у Хмельницькій обласній філармонії. За словами диригента-постановника музичного твору Тараса Мартиника, до участі в постановці задіяні артисти Хмельницької обласної філармонії та запрошені солісти з інших міст. Оперета «Летюча миша» відбудеться сьогодні о 18:30. Хочемо порадити глядачів саме цієї музики, тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоганн Штраус трактується, ну, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори, вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти, солісти філармонії, також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру опери та балету театру, і це князь Орловський. В останніх у 2018 році обласних змаганнях з футболу, повідомляє голова Хмельницької обласної федерації футболу Ігор Хіблін, перемогли хмельничани. Це був чемпіонат області з футзалу серед команд ветеранів спорту віком від 45 років. Відбувалися змагання в Кам'янці-Подільському. У підсумку, каже Ігор Хіблін, перемогла команда «Конформат» Хмельницького, на другому місці – кам'янчани, на третьому – збірна ветеранів спорту Чемеровецького району. На цьому наш випуск завершено. До побачення. We'll be right back.